Обережно Іран. Міжнародна організація транспортників довела до відома профспілки працівників морського транспорту України важливу інформацію. Судам радять звести до мінімуму переходи через територіальні води Ірану. Зокрема, в попередженні йдеться про підвищену небезпеку в Перській та Оманській затоках, Ормузькій протоці, Аравійському і Червоному морях, Аденській затоці та в Індійському океані. Зазначимо, що серпня минулого року до середини жовтня цей регіон через напад на американський танкер мав статус такого, де відбуваються військові дії. Але потім цей статус переглянули, тепер знов повертаються до нього. Профспілка працівників морського транспорту України вже ініціювала розгляд цього питання. Це може надати морякам деякі переваги при комунікації з судновласником. Это будет обязательство судовладельца получать информацию, передавать информацию моряку о том, что он намерен идти в этот регион. Он должен будет делиться этой информацией с моряками. У моряка, который работает под коллективным договором IBF, будет возможность отказаться от этого рейса. И вот такова наша цель, чтобы у моряка, у судовладельца появилось обязательство, а у моряка появилась возможность отказаться от рейса за определенный период, за 7 дней. И он может потребовать, чтобы его репатриировали за счет компании, он может не идти в этот регион. Також, якщо територіальним водам Ірану повернуть військово-небезпечний статус, морякам, які погодяться працювати в таких умовах, підвищать заробітну плату. Якщо моряки согласятся работать в этом регионе в измененном статусе, тогда появится возможность работать по другим ставкам, то есть за каждый день нахождения в зоне боевых действий будет платиться двойной базик и, ну, естественно, то есть финансовая компенсация тех рисков, которые будут присутствовать. На сегодняшний день мы видим, что нам необходимо еще раз поднять этот вопрос и снова в кратчайшие сроки придать статус в зоне боевых действий этому региону.